У першій лізі чемпіонату України з футзалу відіграли матчі передостаннього туру. Обидва клуби, які представляють Сумщину, зустрічі провели на виїзді. Романський рятувальник в Одесі протистояв Делівері. Перший тайм був повністю за господарями майданчика, і на перерву вони пішли за комфортною перевагою 5-1. У другій половині зустрічі романчани скоротили відставання до одного м'яча. На тому й зупинилися – 6-4 поразка рятувальника. У Києві СумДУ ОАБС грав проти лідера першої ліги «Хіта». Господарі майданчика взяли реванш за поразку в Сумах і перемогли студентів 2-0. Кияни відзначилися по одному разу в кожному з таймів. Перед останнім туром сумчани посідають 7-му сходинку турнірної таблиці, романчани – останню.